Оксана Дяченко та Юрій Сорочук – організатори фотовиставки «Світ своїми очима». За короткий час роботи у власній фотостудії зрозуміли, що в Миколаєві чимало талановитих майстрів фотографії. Бажання відкрити більше імен для міста стало причиною організувати фотовиставку. Вітаю вас. Доброе утро. Доброго ранку. Давайте почнемо от буквально з деталей щодо цієї фотовиставки. У чому її суть? Коли виникла саме ідея? От чому, ми зрозуміли? Тому що дійсно хочеться показати, як багато талановитих фотографів, талановитих митців фотографій є в Миколаєві. Коли виникла така ідея і що детальніше там буде відбуватися? Мы пришли к решению организовать такую выставку совсем недавно, наверное, около месяца назад, потому что, общаясь с большим количеством фотографов, классных мастеров, замечательных специалистов своего дела, мы обратили внимание на то, что многие из них известны только на страницах соцсетей, а между собой ни мы с ними не общаемся, как владельцы фотостудии, ни они не общаются друг с другом и со своими клиентами, со своими зрителями. К нам часто приходят посетители, которые просят контакты каких-то фотографов, просят контакты людей, с которыми можно связаться, но они не знакомы с ними лично и не знакомы с ним, с их творчеством. И нам показалось, что будет здорово, если каждый житель Николаева получит такую возможность прийти в какое-то место, где сможет в открытом доступе полюбоваться работами любимых мастеров, посмотреть на них вживую, посмотреть на эти фотографии, они прекрасны, они уникальны. Мы сейчас получаем такое удовольствие, когда собираем выставку, у нас столько восхитительных работ, и мы будем рады, если жители нашего города разделят с нами это удовольствие. Присоединяться получит то удовольствие, потому что действительно живое общение, оно неотъемлемая часть нашей жизни, потому что очень много людей сейчас все в соцсетях, а это знакомство с теми творцами, которые как бы создали этот прекрасный мир фотографий, можно будет увидеть, познакомиться вживую. Як саме відбувається процес відбору, от ви сказали? Це як ви зв'язуєтесь з фотографами чи фотографи з вами? Що, на що ви звертаєте увагу? Спочатку ми зв'язувалися з фотографами і приглашали, предлагали участь, кого-то теребили, кого-то тормошили, кого-то поощряли і говорили, що да, ти дійсно, твої роботи настільки хороші, що ти можеш їх показати на цій виставці. Наші фотографи, навіть самі талантливі, стесняються показувати свої роботи. Їм кажеться, що вони недостатньо професіональні. Це удивляє. Но, наверное, это качество действительно талантливых людей, сомневаться в том, что ты делаешь что-то прекрасное. А потом со временем, когда это как снежный ком наросло, то теперь к нам приносят работы до сих пор. Нам уже становится страшно, как это все разместится в нашей студии. Стены ее заканчиваются с катастрофической быстротой. Но мы очень стараемся разместить все работы так, чтобы все можно было посмотреть удобно, комфортно, красиво. И чтобы никто из наших мастеров и талантливых профессионалов не был обижен. Скажіть, як взагалі це виглядає? Це у вас постійна експозиція, чи вона поповнюється, як саме оцей момент? Коли можна дивитися? Вже чи як? Сама виставка починається 30-31 сентября. Буде вона відбуватися з 4 до 8 часов вечора. В студії знаходиться по адресу інженерна 22, це дом художника, в принципі, опять же, творческое место, де творческий проєкт ми осуществляємо. Так що всі живучі можуть приходити посмотреть на роботи наших николаївських мастерів, вход свободний. Ми будемо дуже-дуже раді бачити всіх жителів нашого міста. Знаю, що будуть у вас і свої певні фішки, зокрема, щодо інклюзивності. От розкажіть, як це буде, в чому це буде реалізовано, трошки детальніше. Хорошо. Ідея в інклюзивності возникла у нас в зв'язку з тим, що в марті цього року в нашій студії проходив замечательний проєкт «Особенний день для особенної мами». Це праздник, коли мамочки особенних дітей змогли почувствовать себя прекрасными. Их накрасили, им сделали прически, им выдали прекрасные, замечательные платья и отсняли великолепные фотосессии с самыми лучшими фотографами города. И как результат этого проекта остались фотографии, на которых эти мамочки красивые, отдохнувшие, отвлеченные от забот и от переживаний постоянных. И мы решили, что таких красивых мамочек нужно показать миру еще раз. Поэтому на нашей выставке будут представлены фотографии этих мам. У нас будут представлены авторские украшения, которые изготавливает одна из мам особенного ребенка. У нас будет проходить дефиле, на котором будут представлены эти авторские украшения. И любое из них можно будет приобрести, посмотреть вживую, пощупать, примерить на себя.
І це буде постійно, ви сказали, три дні, так, буде відбуватися? В який саме конкретно день можна буде спостерігати дефіле і придбати прикраси саме? 1 сентября буде відбуватися це дійство, а приобрести украшення можна буде у любої з дні виставки. Тобто це постійно. Да. Скажіть, можливо, якісь трошки плани на майбутнє, чи вже думали, чи поки ще займаєтеся реалізацією цього проєкту, як у вас взагалі з плануванням на майбутнє, чи є вже щось порадувати миколаївців новими ідеями? Не, ну я думаю, обязательно будет что-то очень новое, потому что действительно для нас это тоже первый опыт, первая такая практика, и очень воодушевлены этим, и надеюсь, что будут приятные сюрпризы для наших жителей города. Зупинятися не плануєте? Ні, в коїм случаї. Скажіть, що зараз найскладніше от у реалізації? От ви вже сказали, що площу стін вже збільшувати, так, напевне, хочеться. Що, ще з якими моментами ви стикаєтесь? Можливо, для тих творчих людей, які теж щось таке запланують, поділіться досвідом от таким практичним. Це, мабуть, нехватка часу, тому що нам роботи приносять. А, от буквально вчора ми отримали спочатку 91 роботу, і к вечору ще 42. І так як вони не принесені раніше, немножко сложно понять, как же это новое достояние наше разместить в рамках нашей студии. Только это. Успеть вовремя, чтобы в пятницу зрители смогли посмотреть уже на готовую экспозицию, а не на процесс ее создания. Ну, це будемо сподіватися, що саме так і відбудеться. Як ви саме комунікуєте з фотографами з точки зору, вони вам надсилають файл фотографії, чи вже роздрукований, чи ви роздруковуєте якось це в одному все, як це відбувається? Приносять нам в студію готові, оформлені роботи в рамках, прекрасні роботи, приглашаємо вас, приходите, посмотрите, убедитесь. Таке ще питання. Взагалі, які емоції виникають у фотографів, коли ви даєте їм таку можливість от саме презентувати свою роботу? От ви сказали, що деякі так сором'язливо ставляться до свого там рівня професійної майстерності. Які ще емоції, ну от саме у фотографів? Ну, я думаю, это приятная эмоция, это удовольствие от признания твоего творчества, это возможность поделиться им с миром, показать кому-то свои работы. К нам приходят фотографы-новички, для которых эта выставка будет первой. И я удивляюсь тому, насколько классные у них работы, насколько они качественные, замечательные. К нам приходят профессиональные художники, которые работают долгие годы с фотографией, как семейной, так и пейзажной. И когда эти фотографии рассматриваешь, я восхищаюсь, насколько они прекрасны. Для нас каждая фотография – это чудо. Ты смотришь и получаешь просто удовольствие. Просто, ну, действительно, это настолько как бы завораживает, что вот фотографии можно столько передать, столько эмоций. То есть, когда раньше не обращаю там внимания, сейчас вот сталкиваюсь, просто аж мурашки идут по телу, когда приносят люди работы. Это получаешь мега кайф. Вот просто приходите, разделите с нами эти эмоции, которые испытываем мы. Давайте можемо ще раз проговорити саме дати і час 30-го. 30-го, 31-го і 1-го сентября. Відкриваємося з 16:00 до 20:00 в ці три дні, тобто однакове час, з 16 до 20:00. Ну все ж, ми всіх запрошуємо обов'язково відвідати цю фотовиставку. Я нагадаю, що у нас в гостях були Оксана Дяченко та Юрій Сорочук, організатори фотовиставки «Світ своїми очима». Дякую, що завітали, дякую, що організовуєте таку цікаву подію в нашому місті. Сподіваюся, що не буде відбою від глядачів, від людей, які прийдуть подивитися. Успіхів вам!